я, як професійна бариста, була приємно здивована, скільки людей п'є якісну каву. На веранді ми пропонуємо преміальний бренд Ілі, який п'ють по всьому світу. І, як з'ясувалося, в Кривому Розі багато його шанувальників. Зерна Ілі в 5 разів дорожчі за зерна маловідомих виробників. Та ми робимо невелику націнку, за рахунок чого кавовий напій має незахмарну ціну. Дякую вам, що обираєте якість. Дякую вам, що обираєте веранду.